Наталія Коломоєць переїхала з Маріуполя до Тернополя півроку тому. 14 вересня влаштувалася соціальною педагогинею у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Соціальний педагог – це людина, яка, по-перше, повинна читати як сканер потреби самої дитини і донести ці потреби до батьків, до оточення і вирішити якісь проблеми, якщо вони є. Складність в тому, що діти всі різні, зараз діти нового покоління, вони не дуже знають, не хочуть, інколи не можуть робити навіть прості такі вправи, якщо, коли, які ми робили раніше. Наприклад, от сьогодні той самий лото, діти кажуть, ми ніколи не грали. Тобто це цифрове покоління. У Маріуполі Наталія Коломоєць 25 років працювала вчителькою, викладала історію та право. Однак війна змусила покинути рідний дім та школу, в якій працювала. Коли щодня зранку починався мінометний обстріл, було дуже страшно, і ми вже знали, там 4:27 у нас іде обстріл, ми сидимо і чекаємо, коли все це закінчиться. Але найскладніше було, коли почалися авіаобстріли, тому що прилітав літак, і ми розуміли, що тут вже ніхто не зможе вижити, і чесно кажу, що ми тільки молилися. Серед вихованців пані Наталії – 11-річний Володимир з Маріуполя. Свій день народження хлопчик відсвяткував у Центрі підтримки переселенців. Тут дуже гарно, подобається вчителі, подобається цей куточок дуже. Дуже подобається центр. Дуже подобається в Тернополі, безпечно, затишно, приємно. І шукала роботу по школах, розуміла, але потім зрозуміла, що хочу робити щось інше, допомагати маріупольцям. Наталія Коломоєць у центрі «Я Маріуполь» щодня організовує для дітей ігри, навчальні заняття та різноманітні активності. Каже, таким чином діти можуть відволіктися від війни. Наталія працює не лише з дітьми переселенців, а й тернополян. Коли у тебе є дім, то це твій простір, де ти себе почуваєш і тілом, і душею. При всій повазі до Тернополя, дуже гарні, привітні люди, але ти ж розумієш, що це тимчасовий прихисток, а дім там, де ти народився. Це море Азовське, це Маріуполь, це твої друзі, це парк, це твоя школа, де ти вчився, це місто, де народилися твої діти, це там, де ти почував себе щасливим. Хочеться повернутися туди, але дуже важко сприйняти, що сталося і зараз, в якому стані перебуває Маріуполь. Наталія Коломоєць розповідає, окупанти проводять так званий референдум серед людей, які залишилися в Маріуполі. Каже, там перебуває також її батько. Залишився в Маріуполі батька. І напередодні, коли почалися ці події з референдумом, я йому подзвонила. Я кажу батькові, папа, пожалуйста, як ти знаєш, як ти важливий для мене, не йди на ці референдуми. А він мені каже, плаче і каже, а я і не збирався. Наталія Коломоєць каже, залишатиметься в Тернополі, поки Збройні сили України не звільнять Маріуполь. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.